Добрий день, everybody! Так, друзі, усім привіт, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Ну що, давайте сьогодні будемо продовжувати грати Hogwarts Legacy. Це вже у нас не фінал, тому що ми його пройшли. Прийдемо з вами тут кажу, сьогодні додаткові місії. Але в нас ще щось по сюжету, якесь завдання з'явилося. Спробуємо сьогодні Авада Кедавра вивчити, якісь додаткові завдання ще пройти. Типу додаткове таке відео, бо все-таки я зайшов і у нас по сюжету щось тут з'явилося, але я думаю, там уже буде не основне щось, а типу зараз підійдемо, нам щось там таке розкажуть і якось отак. Так, друзі, нарешті сьогодні я вже з вами перевіряю, як у мене тут з мікрофоном. Я не знаю, якось хріно в мене ОБС в той раз не записував мікрофон, і це взагалі трешняк було. Мені той фінал, коротше, мені по якості він максимально не сподобався. Тому що коротше, мені довелося записувати поверх відео. Сидіти дивитися там відеоролик. І наверх нього записувати. Не знаю, для мене це кумедно було. Таке записування, але в мене другого вибору не було, так що довелося отак. От плюс до цього всього сама якість цього звуку, якого я записував, взагалі хрінова була. Хрінова, чому? Тому що, коротше, я не знаю, я ніколи так не записував. Ефекти і налаштування самого мікрофону, я його не робив. Звук мікрофону там максимально хріновий вийшов. Коротше, я того фіналу взагалі не радий. Що так от вийшло, ну, що поробиш. Техніка інколи підводить. Такі справи бувають. Так, що, давайте, коротше, ми не вивчили Авада Кедавра. Взагалі це найголовніше, чому взагалі я грав цю гру, бляха-муха. І ми все рівно не вивчили Авада Кедавра. Добре, побіжали. Там нам потрібно з Себастьяном щось там поговорити, і ми з ним вивчимо Авада Кедавра. Що ви там сваритеся? Бляха-муха, ви дивіться. І якось отак, отакі от справи, друзі. Що це у нас тут? Так, нам потрібно йти сюди. Так що, друзі, цей раз буде вже якість відео набагато краща, звук буде добрий. Ну, відос був крутий, але запис мікрофону був взагалі максимально хріновий. Я це переслухав, то думаю, блін. Але нічого, ну, якщо чесно, просто така тенденція, що до фіналу багато людей не доживають. Ну, до перегляду. І дивиться дуже мало людей, так що залишилися найстійкіші до фіналу. Але в мене тут, можна сказати, таке, не розумію, що мені знімати далі. Треба згасаюче світло закінчити. І Вулонг буде виходити 3 числа, потрібно його проходити. І не знаю, коротше, не знаю, як мені що краще робити. Так, давайте помовчимо, почитаємо, що вони тут розповідають. I'm sorry, Ominous. Make sure he's all right, will you? I'm glad you're here. Так, щось у мене такі під очима синяки, не знаю. Давайте поговоримо. I received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous. Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are. He won't listen to reason. I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? You'll see. We need to hurry. Sebastian must not be in his right mind. Так, що, Себастьян, коротше, сидить на катакомбах. Не знаю, чого він туди поперся. Напевно, щось там рятувати свою сестру хоче. Знаходити якийсь шлях для того, щоб її... Варіант точніше. We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly.
А, це всі катакомби, в яких ми були з вами вже. Добре, але ж я надіюсь... Where was Sebastian when you and Anne found him? Just ahead, in the great room. Так, що я хотів сказати взагалі? Я надіюсь, що... Та що у вас тут так заприймати? Дайте. Друзі, по черзі, будь ласка. Тихенько, давайте по черзі, друзі. Та бляха, дайте мені прожати. Так, чому не прожимається? Давай, хлоп. Так, а я не розумію, чи я 2 рази можу прожимати ульту? Так, назбирали. Що мені взагалі цікаво? Ми ж просто в той раз, коли проходили, то ми тут якби всі загадки повідкривали. There weren't this many in theory before. Ага, There's no зрозумів. sign of Sebastian. Confringo! Glacius! Levioso! Protego! Crucial! Confringo! Що, ми вже з вами майстера по грі. Зараз їм наваляємо. Confringo! Expelliarmus! Levioso! Glacius! Levioso! Так, що там відбувається? Confringo! Crucial! Expelliarmus! Confringo! Defender! Protego! Але Авада Кедавра не вистачає. Просто я так розумію, у нас вже більше місій таких, там де ми будемо міситися, не буде. А якраз зараз би хотілося б Expelliarmus! Levioso! спробувати Авада Кедавра. Confringo! Defender! Protego! Crucial! Confringo! Defender! Expelliarmus! Catulso! Propender! Levioso! Confringo! Defender! Ой-ой-ой, не ту клавішу. Protego! Crucial! Confringo! Defender! Так, от так от. Hold Коротше, on a тут... moment. I was so worried about Sebastian I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. The carvings on the relic were inferi, and Sebastian somehow created them. Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating Inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. Be careful.
Так, щось я там говорив, мене збили. 26-й левел. Знайти Себастіна. Добре, але єдине... А, чудово, воно, до речі, все позберігалося. Коли ми тут відкривали. Короче, не потрібно буде нам відкривати ці двері. Ніякі. Так, ну слухайте, бачите, я вже як прям як на піаніно тут граю, не знаю, казав я мені. Добре. Так, Себастіна, в яку ж сторону краще тут іти топать шукати? Взагалі. Максимально незрозуміло. Так, а ось що це таке, хтось лежить тут? О, я зрозумів. Так, а чого вони в полу виставляють? Це, до речі, якісь бабки, ну хп не забирають. Якийсь баг, чи хрін не знаю. Так, добре, сюди, ну навряд чи сюди, напевно. Да, тут у нас просто скринька була. Це ми з вами пам'ятаємо. Сюди прохід теж, здається, скринька якась просто була. Так. А, це я зрозумів. Це просто наша паличка почала валити набагато сильніше. Вон в чому прикол. Ага, добре тоді. Так, ми були тут, центр. Блін, звідки я прийшов тут? Воно, бачу, цих скелети стоять. Добре, давайте. А, ні, звідси ми прийшли. Скелет стерчить з цього з полу, я переплутав. Ага, воно і Себастьян. Так, не ця магія. Треба було мені взагалі поналаштовувати тут усе. Тут, в принципі, нормально. Отут не нормально, тому що потрібно тут на А поставити. Так, отут. Отак. Давайте навіть отак от. Так, тихенько. Ну, чого ти не ставишся, то? Типу, тут треба? Так, є. Sebastian. Isn't this Зрозумів. incredible? Sebastian, I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it. Just as I can control the Inferi. control. I had to fight the Inferi all the way. What have the two of you done? Accio relic!
relic! You'll pay for this! Так, а це що взагалі за дід? That relic is going to save Anne! Confringo! Potato! Defender! Crucial! Не понял. Bombada! Expelliarmus! Leviosa! Glacius! Potato! Confringo! Defender! Sorry, you had to be done. Confringo! Incendia! Defender! Confringo! Leviosa! Potato! Confringo! Bombarda! Leviosa! Now you've gone too far. Confringo! Defender! Incendia! Crucial! Expelliarmus! Leviosa! Bombarda! Potato! Так, зараз так от зробимо. Accio! Ящика притягнемо. Leviosa! Glacius! Incendia! Bombarda! Expelliarmus! Confringo! Defender! Potato! Sorry, it had to be done. Crucial! Expelliarmus! Bombarda! Так, що їх так до хрена тут? цих? Expelliarmus! Confringo! Defender! Так, ну що, здається, він сам залишився. Crucial! Що це взагалі за чувак? Defender! Accio! Flipendo! Leviosa! Confringo! Incendia! Так, тихенько. Sorry, it had to be done. Leviosa! Expelliarmus! Glacius! Confringo! Confringo! Defender! Potato! You're supposed to protect us! Confringo! I am protecting you, you foolish boy! Now you've Так, де він? Коротше, треба спочатку з цим придурком справитись, тому що я так зрозумів, що він цих пілотів сам визиває. Defender! Bombarda! Так, де він дівся? Expelliarmus! Leviosa! sorry, it had to Glacius! Accio! Flipendo! Potato! Confringo! Leviosa! Imperial! Confringo! Crucial! Confringo! Defender! Ох, це було гарно. Та він кудись змився. Confringo! Leviosa! Now you've gone Glacius! Bombarda! Expelliarmus! Potato! Crucial! Confringo! Mr. Salon! Stop! How dare you! You're no
Accio. Defender. Leviosa. Confringo. Defender. Бляха, літає в різні сторони, чувак. Sorry, had to be done. Leviosa. Bombarda. Expelliarmus. Confringo. Так, зумився. Defender. Imperio. Leviosa. Glacius. Glacius. Expelliarmus. Bombarda. Glacius. Leviosa. Glacius. Now you've gone too far. Так, іди сюди, відогон. Crucio. Confringo. Defender. Leviosa. Expedito. Expelliarmus. Bombarda. Побольно дуже. Leviosa. Glacius. Expelliarmus. Crucio. Confringo. Defender. Accio. Leviosa. Sorry, you'd have to be Defender. Ой-ой. Confringo. Protego. Defender. Так, ну нарешті. She cannot be healed, Sebastian. You must stop. А, це ж дядько його. I won't let her suffer. Avada Kedavra! Що, він кинув Авада Кедавра на дядька? No! You've made your choice. Oh, Anne. What have you done? I must get out of here. I can't let him leave. Що тут взагалі тільки що відбулося? Перше, я не запам'ятав цього дядька Себастіна. Ну що це за дід приперся? Це дядько. Wait. І, коротше, бляха, ну, бачите, ну це Слизерин, це, блін, ну, в них коли горять очі, що їм потрібно, ну, коротше, вони добиваються свої цілі максимально, типу, і їм по барабану. Яким чином, якими жертвами, їм головне, щоб зробити свою ціль. Дійти до кінця. Hold on. Ось він і вбив свого дядька, хоча дядько теж, ну, дивнуватий був. Тому що, ну, принципіально можна було спробувати врятувати. Якісь, коротше, максимально странні ці слизеринці. І якось це таке. What is it? Why wouldn't you stop? I was calling after you.
Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us, not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it. Так. Ну, всі должні знати, бо мені треба це закляття, чесно кажучи, я тільки сюди за нього прийшов. He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. You clearly care more about Anne than your uncle ever did. I knew you'd understand. I did do the right thing. You did. I would have done the same. If I knew how. I could teach you. Так, можу тебе навчити. Друже, давай. No time like the Я present. цього довго The killing чекав. curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Hold your wand steady. Focus. The incantation is Avada Kedavra. Your intention must be clear. Так, добре, давайте. Є у нас Авада Кедавра, нарешті, коли ми вже фінал пройшли. I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft, all right? Якось так, друзяки. Нарешті, бляха-муха, Авада Кедавра. Я не розумію, якого хріна воно взагалі от таким способом після фіналу в мене відкрилося. Але самі бачите. Ну що я пороблю? Я старанно виконував усі додаткові завдання. Але чомусь отак от вийшло. Ну як максимально? Що я, в принципі, все виконував. Ось ці завдання, вони не такі вже й важливі. Ось ці. Але, в принципі, можна було б їх пройти. Ну, тут таке. Не цікаве, коротше. А ці завдання, і ці я старався проходити. Коротше, якісь отакі справи. Але в нас ще є отаке завдання. Давайте ми тоді зараз його вибираємо. Так, таланти у нас є один. Один талант можемо використати. Добре, отут давайте, що тут таке цікаве. Отримати. Блін, а що я досі це не відкрив. Це крутезна голова, до речі. Ну, буває таке. Так, добре, тоді... А ні, чекайте, ще не все. Ні, ці колекції нам не цікаві. Це не то, таланти ми вже прочитали. Спорядження, тут зрозуміло. Тоді добре, давайте в карту заходимо. Заходимо в карту, нам в Хоксміт хотів сказати, Хогвартс. Побіжали швидесенько туди. Бо хотілося б, коротше, більше, ніж 2 години не записувати відеоролик. Швиденько пройти усі місії. Подивимося, встигну я за скільки чи ні. Так, тепер професору Ізлі. Побіжали, поговоримо. Взагалі не розумію, що вона там зараз буде розповідати, бо ми то, в принципі, пройшли вже усю гру, весь сюжет. Але все рівно, бачите, можливо, вона просто нам там розкаже, ну, типу, ти не переживай, помержиш фіга, до речі, у нас в тій серії. І хто там ще помер, я вже забув. Ну, Ранрока ми вбили. Руквуда теж ми вбили. А, цей гном помер, коротше, наш друг. І я, до речі, не знаю, тут взагалі 2 кінцівки гри є, тому що, ну, якось максимально... О, дивіться, прикольно. Не бачив такого, щось і сумно, дівчинки ці. Не можу з тобою поговорити, коротше.
Чому декілька сюжетів, чи що тут? Один сюжет, чи що? Якого хріна в мене всі повмирали, коротше. Мені здається, можливо, я хріновий сюжет, типу, якось не так проходив. Хоча я читав, що діалоги ні на що не влияють в грі. Типу, вибираєш, по сюжету воно однаково. Так, відкрився, добре. До речі, бачите, у нас уже зима закінчилася. Та кіцька, не хочу я тебе гладити. Так, а що тут нікого не... А, от сюди треба топати. By all accounts, Hogwarts would be lost without you. Professor Weasley? You wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a grapphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even somehow ingratiated yourself with the headless hunt. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Mr. Sallow. I believe it's been a difficult year for him. He was lucky to have you. Thank you, Professor. No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. Куди вона книжку забрала? What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. Коротше, сказала, що ми не максимально потрудилися. Так, добре. Глянемо це. Хто хоче, прочитає. Так. Коротше, це вже, так розумію, вже була остання точно. Остання по сюжету. Коротше, вона взяла наш щоденник, подивилася, що ми тут хлопці молодці та дівчата. Багато що зробили, але сказала, вам ще потрібно багато чого шукати, виконувати. Так що, друзі, якось ось так. Так, добре, але чомусь, дивіться, ще далі якісь завдання йдуть, щось я ніфіга не розумію. Завдання. Кубок школи, друзі. Ага, я зрозумів, про що вона говорила. Блін, ну це теж цікаво, кубок школи. Коротше, треба 34-й левел. Для того, щоб закінчити навчальний рік. Який пройде у великому залі. 34-й левел, блін, що так немало треба проходити. Але яким це ж тоді способом, типу, бігати всіх вбивати чи що? Добре, давайте поки вибираємо, хоча оці завдання не дають нам ніякого досвіду. Друзі, але вибору у нас немає. Так, добре. Тоді добре. 500 метрів, в принципі, недалеко. Це на десь в Хогвартсі треба поговорити. Ні, за межами Хогвартсу, карта світу. От сюди.
34 левел, а у нас який 26-й? Ну, доволі багато проходити, не знаю. Це вже, можливо, просто як додатково, бо для себе пройду, я думаю, там нічого важливого такого не буде. Так. Що я хотів? 26 левел. Блін, друзі, ну. Доволі немало проходити. Немало. Так, сюди. Хоча й не розумію, чому воно так. Скоріше за все, є різниця між факультетами. Тому що в мене мало якось завдань, якщо чесно, додаткових. Ну, подивимося, як воно буде. Are you ready to put Так, an Поппі, end to привіт. Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. А, я тут літати не можу, поняв. Так, поговорити з Агабусом. Коротше, поговорити, щось у них там якийсь шантаж. Місія, звісно, якась не дуже така весела, але... Може дадуть нам з кимось побитися. Так, сюди нам треба. Хотілося Авада Кедавру використати. Так, воно півник світиться. Попереду. Беремо 3 мітли. О, з ким нам тут поговорити? На другому поверсі. Побіжали на другий поверх. Mrs. Rabe should be nearby. А, на третій навіть? На четвертий. Ось воно як все влаштовано. What have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Ой, друзі, не знаю, якісь вже такі місії пішли, чесно кажучи, не дуже цікаві, типу, просто їх скіпати для того, щоб левел апнути. Таке собі. Коротше, хотілося б з вами попробувати Авада Кедавра. Не знаю, напевно, я вже сам попроходжу ці місії, тому що там нічого цікавого не буде. Otto Dibble works at Gladrags. Напевно. I should check there. Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help.
I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. До речі, так розумію, тут є шанс у нас побувати на якійсь місії в Азкабані, скоріш за все, але це не точно, друзі. Давайте, знаєте що? Тут зробимо ось так от. Так. І ось так. Якби ще тут просто хочеться поналаштовувати собі. Ну, давайте, напевно. Давайте так. Що я взагалі хотів? Я хотів зробити ось так от. Так. А сюди виставимо. Ще треба було навпаки поробити трішки. Ну ладно, фіг з ним. Це не стіль критично, так. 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 І ось так. Не зрозуміло, чому я сюди не можу нічого ставити, типу. А, все зрозумів. Там нічого просто не стоїть, воно так позначається. А сюди вже поставимо чпуньк. Так, одна навіть і не влазить, бляха-муха. Ну, взагалі, знаєте що, ось це не дуже прикольно, ми зараз її змінимо. Змінимо. Так, вогонь. На ось це. І будемо ходити ось так от. Ну, я думаю, це буде удобно. Так, друзяки, побіжали тоді далі. Останнім поговорити треба. Я, чесно, взагалі не читаю, бо мені не цікаво ця місія, чесно вам скажу, вже фінал якби пройшов. А це таке, як чисто для галочки хочеться, щоб виконати всі завдання. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused.
You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Так, побіжали тепер до Наті. Не знаю, що це у нас тут така за місія цікавенька, да? Ну давайте будемо, ну що, обіцяв же ж вам попроходити ці додаткові завдання, подивимося, що тут вийде у нас. Бо взагалі, якби нам ці додаткові завдання проходити, бо левелапати доволі нормально. Це 8 левелів, вірно же ж? Скільки там 30? 4 потрібен для цього, да? 34. Ну це 8 левелів, це я не скажу, немало проходити. Не так воно і скоро буде, ну будемо дивитися, коротше. It's not like Natty to be late. Що? She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Що за прикол? Де та Наті пропала? О, хріна ми сюди підійшли, типу її не було. Тепер йдемо назад. Але якась така епічна музика. Що мені здається? Що вже на щось там чекає якийсь там бій. Бо я би зараз Авада Кедавра вам показав би. Natty must be around here somewhere. А, її тут нема, шукати треба. Палочка Natty's її. wand. She can cast without it. Що вона втопилась She чи що wanted та me to Наті? find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Revelio! Так, оце, до речі, що за херня, які підняти, не розумію. Скоріше за все треба... ось так от. Lumos. Ну. А, це ж ці метелики, які в дзеркало треба пихати. Але ж де тут дзеркало? Це хто тут стоїть? І ось цього хріна треба було підняти. Коротше, не знаю, куди впихнути. Ой, ладно, давайте будемо шукати. Вже пізніше сюди забіжу, заберу цього лунуту. Для того, щоб лавіосу покращити. Так, а що у нас тут должно бути? Я вже не пам'ятаю. Ось це було, напевно. Добре. А, так нам все-таки сюди і заходити тут треба. По слідам. А де слідить тут? Ага. Так. Невже напилася десь в барі? Де вона сюди пішла? Ага, тут. Natty must have been taken this way. Так, сюди вона зайшла. Quickly. Банди? Ну зараз може там якийсь заміс буде, я надіюсь. The footprints led to this room. Ага, коротше, There понятно, must зараз be якийсь another way тут. forward. Accio!
Будемо загадки розгадувати. A hidden door. А, дивіться, прикольно придумали. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. I'd better be Треба sure дуже I'm not seen. швидко. Ага. Так, сюди, надіюсь, спускатися. Would be arrogant enough to come in here alone. Так, друзі, добрий вечір. Accio! Depulso! Incendio! Confringo! Protego! Bombarda! Defender! Confringo! Incendio! I'm not done with you. Ну давайте Авада Кедавра кинемо. Ох, та ви що, бляха. Це було круто. Come on, if you're afraid to fight back. Protego! Bombarda! Incendio! Confringo! А зараз поки привикну до управління, то що ти магії перепонаставляв. I'll take that one hurt. Accio! Incendio! Protego! Defender! Bombarda! Confringo! Incendio! Glacius! Leviosa! Accio! Think you can Caborzo! come under my Descendo! Incendio! Confringo! Bombarda! Defender! Come back here! Arresto Momentum! Use the brains of a troll! You! Glacius! Так, ну непогано, непогано. Попробували і Авада Кедавра. The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Arresto Momentum! Someone over there. Так, що ж би таке цікаве його вальнути? Accio! Depulso! Descendo! Flipendo! Ох ти ж пане. Defender! Was that meant to be an attack of some sort? Confringo! Bombarda! Flash! Glacius! Expulso! Crucial! Arresto Momentum! Incendio! Так, де ти дівся? Confringo! Protego! Incendio! Defender! Ах ти ж падли то. Glacius! Не дуже удобно це так піднімати. What's happening? Ой, типу, як я магії понаставляв. Accio! Ну, може прикольно, але треба звикнути. Descendo! Flipendo! Але треба позвикати, добре. You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Так, чекайте, зараз я спочатку тут попідбираю все. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby.
I can sense it. Understood. I'll find it. Your friend Natty was not able to summon my wand. It must be blocked by something. Да, друзі, отаке, коротше, зараз тут... Я думав, тут якась маленька місія, а тут ніфіга. Так, що нам потрібно? Нам потрібно знайти... Що знайти? Отто Добі лист. Найдіть паличку і повернути його хазяїну. Я зрозумів, друзяки, зрозумів. Десь в цій кімнаті воно, типу, знаходиться. А, тут ще Наті сидить. Взагалі поки дупля не розумію. Ну, типу, паличка ж явно може бути тут. Но я її не бачу. Де ніфіга й не світиться то. О, прикол. Summon Mr. Abe's wand from her cell. It must be blocked by something. Mr. Abe's wand. He'll be glad to have this back. Revelio. Так, паличку ми знайшли. Mr. Abe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Ну давай, налякав кота сосіскою. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to separate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Юні друзі, сам шмакодявка. Fight. These Ashwinders must pay. Так, куди? Говорять сюди, типу, йти? Чи що? Потрібно знайти лист от Одобі, так і залишив, знайти вихід із секретного. Угу. О, так, слухайте, лист. Наскільки обов'язково шукати цей лист? Так. Так, друзі, бачите, кицька в мікрофон залізла, тут мурчить, не знаю, буде вам це чути чи ні. Ну я вже її забрав. Так. Ревеліо. А тут, можливо, тут лист якийсь повинен бути, що нема. Так. Це взагалі обов'язкове завдання знайти цей лист? Мені цікавенько. До речі, ззаду скриньку бачу. Це вона з оком чи без? Що це за скринька взагалі? Дивіться, вже наушники гризе мені, ну бляха. Ну це ж кицька. Так, відкривається сундук. Що в нас там? Ну там навряд чи буде лист.
Навряд чи буде лист, голова, капелюха. Добре, це нам теж потрібно. Зайвим не буде. Зайвим не буде, друзі. Блін, а де ж цього листа-то шукати? Якусь би підсказку нам би махнули. Так, звідси ми прийшли, так розумію? Да. Звідси ми приперлися. Так, нам потрібно наверх іти, але мені здається, десь все-таки ж повинно тут бути. Цей лист. Мені взагалі, якщо чесно, здається, я вже підібрав, воно заглючило ті листи, що я брав. Це що таке тут? Пацюків тут хрінова туча. Куди це ми залізли? Та бляха, ну дивись, став же ж тут. Не бачу ні хрена ніякого листа тут. Коротше, ну вас баню. Так, а це тут що взагалі? Це ми типу туди наверх піднімемося. Там де вихід, я так розумію. Так, воно і є. Короче, хрін пойми. Коротше, побіжали звідси. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Не обов'язково знайти той лист. Тоді хрін з ним побіжали. З тим листом. Так, це вже що вона тут стоїть? Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isko Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashbinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, they've also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Так, тепер зустрітися із Себастіаном. Ого, що в нас тут таке відбувається? Нові завдання і нові друзяки. Але, до речі, нам і дало очки досвіду.
Як далеко до нього топати? 600 метрів, це він в Хогвартсі знаходиться. Давайте до Хогвартсу підемо до нього вже. Коротше, зробимо сьогодні таку велику серію, де він знаходиться. Тут. Та бляха, натиснув фіолетову відмітку. Нічого, зараз. Пробуємо пробратися туди. Вимкнути ту мітку, кажу, пробратися. Так, зустрітися із Себастьяном. А, він в крипті знаходився. Але ми все одно туди телепортуватися не можемо, тільки заходити ось так от. Здається. Ну, швидкого переходу немає тут. She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Turn me in? Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. Добре, давай вже Don't worry, Sebastian. поговоримо. I shall speak with Ominous. Thank you. You're a good friend, truly. No matter Сьогодні what у нас happens такі from here, серії побіжи, I'm glad we подай, met. принеси, віддай, іди Sebastian. поговори. І якось так, добре. Ominous? What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Never again. Так, добре. Тут ми теж поговорили, що там з яйцем, здається, у нас там якийсь прикол. Але ви самі знаєте, зараз може оновитися завдання і додатися нам ще. Так, ну, ще от такі завдання, якщо чесно, то вже таке тренуватися не цікаві, коротше. Так що нам виходить поговорити з Попі в Хоуксміті. А чого я виходив? Міг би вже зараз швидкий перехід зробити. Поговорити, Хоуксміт. Так,
Не зрозумів. Не в Хогсміті. Та карту світу давай. Ну, все правильно, що таке Хогсміт. А, я просто неуважно подивився, зрозумів. Давайте сюди. Sometimes it seems all... I would like to speak with you. Так, але завдання, бачите, навалюють. Коротше, тут ще щось грати можна. Странна дружба. Давайте вже пройдемося, будемо дивитися, як воно буде. З ким поговорити. А чекати треба. It's not like her to forget. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Побіжали туди. Ох, тут звуки стрьомні. There she is, above us. She did make it home safely. Де він там літає? Good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Не видно, коротше, побіжали. Надіюсь, вона нас запам'ятав цей дракон. Надіюсь, що цей дракон мене запам'ятав і не буде мене бити. Ой-ой-ой, де він ззаду? Все. Він гарно виглядає це. Дуже гарно. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least Так, дракони. Покажу дракони, вовки. Incendio! Confringo! Bombarda! Potato! Defender! There she is again. Так. From a distance. Fantastic. Дракон, ми тобі хочемо віддати яйце твоє. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her.
Oh, lucky. Watch your step. Так, а дивіться, вона що, повбивала ось тих? Чи вони сплять? Or just raring for a fight. Напевно, повбивала. Quiet, what was that? Так, пробратися мимо самки дракон для того, щоб дійти ближче до гнізда. Окей, я понял там. Біжи, що це таке? Чого так медленно бігає? Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Ой-ой-ой, тут доволі боляче було. Так, побіжав. Давай, та бляха, вставай ти, блін. Довго. Ну і куди далі? А, наверх? А чому мене паличка говорить? Я що, люмус включив? Watch out, it's her Ой-ой-ой. domain. She'll make sure we know it. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Чи нападає все-таки дракон на нас? Прийшли допомагати, на свою голову називаєте. Not a warm welcome. It's a little too warm, if you ask me. I don't suppose she listened to reason. I'd normally try, but we're well past that. Ой-ой, не встигну. Get to that opening below her. Це хреново я придумав, що так побіжав. If we can get to that place, we can get to the nest. Давай, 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 давай. Та вставай давай, ну бляха, це він так тупить інколи. Там, до речі, лежав. Brilliant. Що це таке? А, це п'явка, нафіг вона, коротше, нам треба. Так, вона в пещеру залетіла, я так розумію. There's the nest. We're almost there. Why is every bridge here broken? Ламала вона всі мости. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Так, що там якось підглючує тут? That was brilliant! And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it, and we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again.
Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntow Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. How could I have been so blind? Так, але пишеться, що 10 побічних завдань, я так розумію, вони будуть у нас постійно додаватися. Ці завдання. А ну давайте почекаємо, поки воно оновиться, загрузиться. Ну що, будуть завдання додаткові ще чи ні? Не бачу. Давайте тоді поки виберемо. Із Себастьяном поговоримо. Можливо, по дорозі завантажиться у нас. Слухайте, оце, до речі. Я поняв. Так. В Хогвартсі він. Угу, в крипті сидить. Я поняв. Прикольно, викинуло з гри мене. Ой, друзяки. Це буває таке. До речі, зараз буде на англійській мові. А я думаю, це вже не стільки важливо. Так, ну добре, давайте. Почнемо на англійській тоді грати. Так, continue. Виконуємо цю місію з Себастьяном. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так, але все-таки оновились якісь місії, так, чи що? Спік Себастьян, тут так і залишилось, та ні, вроді. Це як було, так і залишилось. Так, карта. Так, Хогвартс. Нам десь сюди. Бачите, таке буває, воно викидує чомусь. Нічого страшного, добре, побіжали тут нам. I'm glad you came. Sebastian, I've received your owl. What's happened? Ominis spoke with Anne about what happened with my Uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry. But I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Коротше, я щось там зрозумів, що ми отримали сову від нього.
прийшли з ним говорити, він сказав, що він втратив свою сестру, тобто сестра не хоче з ним спілкуватися, він втратив дядька назавжди. А далі я не зрозумів, що він там хоче. Так, що тут таке? Anne may just need some time. Surely one day she'll be able to forgive you. Так, Анні потрібен час для того, щоб ти поклигатись. But I can try every day to make up for it. I owe you an ominous everything for standing by me. Well, it wasn't easy. But I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. I'm glad you came to Hogwarts. Я так розумію, він типу покидає Хогвартс чи що? Щось таке, коротше, але дають нам, бачите, якісь ці ачівки, досвід потихесеньку. Давайте зараз тоді почекаємо, побігаємо, можливо, воно зараз оновиться, якісь завдання ще дадуть, квести нам. Ну, буде щось у нас тут. Тут, до речі, що це якийсь знак тут. Щось намальовано цікавеньке. Так, але щось, дивлюсь, нічого не оновлюється. Ну, давайте в карту зайдемо. Ось завдання. Квести. Так, заходимо сюди. Ну, друзі, бачите, все, я тут максимально пройшов. Оце єдине попроходити. Ну, але це вже таке. О, бачите, тут пройшов тут. Ось це не знаю, ну, типу, друзі, 34-й левел. Можливо, навіть це і не буду проходити. Ну, бо це дуже довго. Я вже так гру залишу собі, коли, типу, відпочити, зайти, політати, побитися, згадати проходження, а так не знаю. Ну, коротше, якось так. В принципі, можна сказати, що пройшли ми гру. Ну, не в принципі, а ми її пройшли. А то вже такі додаткові місії йдуть. Хто хоче, той проходить, хто не хоче, той не проходить. Так, друзяки, що дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись обов'язково на телеканал. Ставте ваші вподобайки і проявляйте свою активність. І також можете писати, яку гру хочете проходити далі. Бо зараз я не знаю, скоріше за все по плану буде Вулонг проходити. Бо нічого цікавого такого немає. І якось так. Помимо цього можете писати в коментарі, можливо щось цікаве скинути. Будемо в цю гру грати, друзі. Ну що, тоді дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами вже в наступних серіях.